Новини на телеканалі «Сіріус». Найважливіше у випуску – моніторинг якості. Закарпатські депутати збираються перевірити відремонтовані минулоріч дороги. Дороге життя. На Закарпатті одні з найвищих цін на продукти в Україні. Під контролем громади. Мукачево розпочинає роботу в проєкті «Прозоро. Продажі». Надійний захист. Кордон на Закарпатті посилено охороняють з допомогою тепловізорів та безпілотників. Гідні умови. В Ужгороді закінчили капремонт відділення міської дитячої лікарні. Масштабний проект. У Мукачеві оголосили тендер на відновлення реконструкції колишнього будинку офіцерів. Екскурс у минуле. Мілан Шашік провів екскурсію цокольним поверхом єпископської резиденції. Закарпатські депутати хочуть перевірити якість відремонтованих минулого року місцевих автодоріг. Про це йшлося на засіданні постійної депутатської комісії з питань розвитку бізнесу, виробничої інфраструктури, банківської діяльності та інвестицій обласної ради. Присутні зауважили, навіть неозброєним оком видно, що стан дорожнього покриття не витримує жодної критики. А отже, виникають питання, чи дотримувались технології під час проведення робіт. Тож профільна комісія спільно із фахівцями вирішила на місцях проінспектувати стан дорожнього покриття. Як повідомлялося раніше, до переліку автодоріг, ремонт яких здійснюватиметься у 2018 році, за рахунок коштів дорожнього фонду включено 282 автошляхи Закарпаття. На жаль, до цього переліку не потрапили такі траси, як Свалява-Перечин, Нижні Ворота, Міжгір'я, Синевир та кілька інших важливих транспортних артерій держави, зазначили в обласній раді. На Закарпатті одні з найвищих цін на продукти в Україні. Про це засвідчує аналіз експертів Асоціації постачальників торговельних мереж. Вони дослідили, що в столиці та на Закарпатті найдорожче коштують більшість продуктів. Третю сходинку посідає одразу 4 регіони – Київщина, Луганщина, Одещина та Буковина. У Києві одразу 7 найменувань, які підлягають державному моніторингу, є найдорожчими в країні, а саме сало, риба, яйця, яблука, картопля, морква і буряк. Закарпатці купують 4 продукти з переліку соціальних дорожче за інших. Це свинина, цукор, соняшникова олія і цибуля. Водночас доходи жителів області зростають швидше, ніж будь-якого іншого регіону. У 2018 році наш край буде серед лідерів за показниками зарплати, прогнозують експерти. Динаміка доходів, відповідно, впливає й на динаміку цін. Але значна різниця у вартості продуктів між більшістю регіонів вказує на несформований внутрішній ринок, який досить часто допускає значні викривлення та коливання, наголошують економісти. В обласному центрі триває капітальний ремонт міської дитячої лікарні. Сьогодні відкрили оновлене відділення на другому поверсі закладу. Роботи профінансували за кошти з міського бюджету. 3 мільйони гривень – це кошти тільки міського бюджету нашого міста, потрачено на капітальний ремонт у Ужгородській міській дитячій лікарні. Ремонтні роботи тут не проводились майже 10 років, каже головний лікар медзакладу. Звісно, це позначилось на умовах перебування юних пацієнтів. Умови у палатах, в коридорах, в санвузлах були, м'яко кажучи, не зовсім хороші. Так? Стіни, плитка давно потребувала ремонту. Тому, зрештою, взялися за оновлення дитячої лікарні Ужгорода. Спочатку капітально відремонтували третій поверх. Нині завершили роботи на другому. Якістю робіт медики задоволені. Починаючи від підлоги, стелі, стін, штукатурки, електрики, водопроводу і водовідведення. Покращення умов одразу відчули маленькі пацієнти та їхні батьки, які наразі перебувають у стаціонарі. Дуже добре покращили позитивну сторону, тому що не секрет, що в нас досить ситуація з приміщеннями напружена. У кімнаті є в нас умивальничок, можу умивати лице. Нові ліжка поставили, дітські поставили ліжечка. Наступним і завершальним кроком з модернізації закладу буде ремонт першого поверху, запевняє очільник міста. В цьому році ми плануємо провести капітальний ремонт першого поверху цього приміщення і вже в кінці 2018 року у нас дитяча міська лікарня буде оновлена, вона буде практично як нова. Ірина Балох, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюз.
Мукачівська міська рада підписала меморандум про приєднання до електронної системи «Прозоро-продажі», що покликане зробити процес закупівлі та продажу публічним. Мукачево стало вже 26-м містом, яке долучилося до проекту. Відтепер продаж і оренда комунального майна буде здійснюватись через прозорі електронні аукціони. Дякую. Міський голова Андрій Балога запевнив, продавати комунальне майно, а також укладати угоди про його оренду будуть публічно, швидко і дорого, що дозволить заробити більше грошей для міського бюджету, а отже і реалізувати багато важливих проєктів для громади Мукачева. Окрім міських та обласних рад, за рік пілотної роботи «Прозоро-продажі» до проєкту приєдналися державні підприємства та комунальні компанії. Це можливість конкурентно залучити нових учасників і продати державне комунальне майно за найвищою ціною. Кожен другий лот майна комунальної власності продається зі зростанням на 44%. Станом на січень 2018 року завдяки системі вдалося реалізувати державного майна більше, ніж на 7 мільярдів гривень. Торги через платформу «Прозоро» дадуть можливість підключити значно більшу аудиторію, не тільки з нашого міста, не тільки з Закарпаття, а й з усієї України. І це приведе до того, що шанси на те, що орендна плата або при продажі земель буде значно вище. Наразі приєднатись до проекту може за власним бажанням будь-яке місто, область або комунальне підприємство в Україні. Та вже за кілька місяців «Прозоро-продажі» набуде законодавчого статусу. Завтра до публічної системи закупівлі та продажу долучиться і Ужгород. Мирослава Вербищук, Йосип Фадяш, Сіріус Ньюс. До Мукачівського прикордонного загону прибуло підкріплення, аби посилити патрулювання та запобігти порушенням на держкордоні. Наразі на ділянці загону знаходяться резерви Держприкордонслужби, а саме курсанти Національної академії залучаються для підсилення щільності охорони ділянки. Бійці перекриватимуть можливі шляхи незаконного переміщення контрабандних товарів та нелегальних мігрантів. Взимку прикордонники виявляють порушників за слідами на снігу. Основний фактор – це людський. Все рівно від людського ока нічого не скриється. Тому щоденно здійснюється моніторинг державного кордону контролюючих засобів з метою виявлення ознак подолання безпосередньо цих контролюючих засобів. Допомагає виявляти нелегалів та контрабандистів і мобільний тепловізійний комплекс. Радіус його дії – майже 20 кілометрів. Екіпаж – 3 чоловіка, водій, оператор і старший прикордонного наряду. Ми можемо застосовуватися як і вдень, так і вночі. Видимість денної камери і, як видно, добре тепло. За словами службовців, це значно спрощує патрулювання ділянок кордону. До того ж, комплекс може працювати автономно. Найбільше працювали автономно – це 3 доби. Аби швидше ловити порушників і доставляти їх у пункт тимчасового тримання, взимку охоронці кордону використовують снігохід. В іншу пору року для боротьби з контрабандою прикордонники послуговуються квадроциклами та безпілотниками. На даний час підрозділи охорони кордону забезпечені на високому рівні технічним засобом охорони кордону з метою перевірки контрольно-слідової смуги та загородження паркани. Артур Іванчо, Антон Сущеня, Сіріус Ньюс. На Закарпатті триває практична фаза командно-штабних навчань. Відпрацьовують взаємодію між оперативними службами області на випадок надзвичайної ситуації в різних районах краю. Один з етапів вишколу проводили на Виноградівщині. Для моделювання ліквідації наслідків аварії залучили гелікоптер, а військові розкладали понтонний міст через річку Тиса. Були задіяні інші сили цивільної оборони. За словами голови Виноградівської райдержадміністрації Михайла Русанюка, усі підрозділи спрацювали злагоджено та чітко. Водночас рятувальники нагадують краянам, що під час навчань застосовують спецтехніку та вмикають сигнали оповіщення, зокрема сирени. Тому просять не панікувати та з розумінням поставитися до необхідності проведення таких заходів.
Реконструкцію колишнього будинку офіцерів, який перебудовують під палац мистецтв, найближчим часом продовжать. Відповідний тендер вже оголосила міська рада. Колишня торгова академія. За радянських часів – гарнізонний будинок офіцерів. 7 років тому Міністерство Збройних сил України передало приміщення на баланс міста. Через свій поважний, майже сторічний вік, будівля потребувала капітального ремонту. Тоді кошторис проекту палацу мистецтв складав 14 мільйонів гривень. На той момент місто могло виділити лише 7. Це були кошти, виручені від продажу злітної смуги Мукачівського військового аеропорту. Згодом продали й тодішній міський будинок культури. За їх рахунок мали повністю компенсувати витрати на будівництво та реконструкцію. Роботи розпочалися восени 2012 року. В першу чергу поміняли покрівлю. Реконструкція тривала навіть попри те, що Держказначейство певний час блокувало фінансування. У 2015-му через різкий стрибок валютного курсу підрядник не зміг вкластися у виділений бюджет, тому на кілька років проект заморозили. На той момент, у зв'язку з інфляцією, значить, були використані всі кошти, які були передбачені тендером. Для завершення робіт коштів уже не вистачало. Нині ж, після 3 років очікування, оновлення проекту будівництва та перерахунку кошторисної вартості, Мукачівська міська рада оголосила тендер на відновлення реконструкції колишнього будинку офіцерів. Ми подали оголошення на ТЕН, подали оголошення. Зараз в термін 15-17 днів буде на те, щоб кандидати могли подати свої пропозиції на програму. І через 17 днів буде аукціон. Згідно нового проекту, концертна зала довгоочікуваного палацу мистецтв вміщуватиме майже 500 глядачів. Також планують закупити сучасну музичну техніку та світлове обладнання. У мерії переконані, палац мистецтв стане новим осередком культури в місті. В планах репетиційні зали, хореографічні, репетиційні зали для великих колективів, таких як оркестр, тому що маємо на меті, це вже задум у нас і мрія десь вже така, створити при палаці. Це культури симфонічний оркестр. Поки що на реконструкцію місто витратило лише 13 мільйонів гривень із 60 передбачених кошторисом. Спеціалісти підрахували, для остаточної реалізації цього грандіозного проекту потрібно ще 44 мільйони. Їх використають, зокрема, для завершення внутрішніх та зовнішніх робіт, підключення комунікацій, придбання меблів, музичних інструментів і техніки. За прогнозами, майбутній палац мистецтв повністю облаштують приблизно через рік. Мирослав Вербищук, Станіслав Бабуський, Сіріус Ньюс. Ужгородцям провели незвичну екскурсію цокольним поверхом єпископської резиденції. Владика Мілан Шашік розповів, донедавна тут було книгосховище наукової бібліотеки Ужгородського національного університету. І під час ремонту тут виявили унікальну історичну пам'ятку – кузню єзуїтів, найдавніших власників будівлі. Пізніше виявилося, що і під тими бетонами підлога оригінальна, цегляна, і так переконали ми се, що там була кухня отців єзуїтів, може і для цілого того, цілі школи, яку вони тут проводили. Вже багато років книги хотіли звідси перенести, аби створити більш комфортні умови для збереження рідкісних видань. Сьогодні ужгородці змогли їх побачити. За словами працівника бібліотеки УЖНУ, така екскурсія ще більше наближить кожного до духовної спадщини нашого краю. У нас є і колекція інкунабу, і колекція палеотипів, і колекція найкращих видавців в Європі 16, 17, 18 століття. До єпископської резиденції завітало більше 200 містян. Вони на власні очі побачили кузню єзуїтів та старовинні книги 15 століття. За словами відвідувачів, це надзвичайно важлива знахідка для цілого Закарпаття. Взагалі будь-яка знахідка подібного роду, вона дуже-дуже цінна, адже, як робота показує, ми абсолютно нічого не знаємо ніяк про свій край, так і про своє місто. А от Кафедральний собор завжди був перлиною і краю, і міста. Тому чим більше ми можемо його вивчати, чим більше нам його можуть показати, тим це буде цінніше, тому що як з духовної, так і з культурної точки зору це дуже-дуже цінно. Це взагалі щось неймовірні речі, які збережені, учитуючи все те, що тут зроблено було, починаючи з розписів Бокшая, закінчуючи типографськими виданнями книг, які 200-300 років збереглися. Це робить честь. Вже найближчим часом в резиденції планують відкрити музей єпархії, де всі охочі зможуть побачити виняткову експозицію. Христина Гозда, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс.
Верховна Рада підтримала подання Генпрокуратури на зняття недоторканності з народного депутата Надії Савченко та дозволила її затримати і арештувати. За це проголосувала переважна більшість народних депутатів. На початку засідання генпрокурор Юрій Луценко зачитав подання та продемонстрував аудіо та відеозаписи про підготовку Савченко і керівником офіцерського корпусу Володимиром Рубаном терактів у центрі столиці з метою захоплення влади. Виступила з парламентської трибуни і Надія Савченко, заявивши, що добровільно не відмовиться від зірки Героя України та мандату нардепа. Серед представників фракції, які взяли участь в обговоренні подання, ніхто не став на її захист. І з самого ранку перед початком засідання відповідне подання Генпрокуратури підтримав регламентний комітет парламенту. Невдовзі після голосування слідчі СБУ затримали Надію Савченко в приміщенні Верховної Ради. Їй вручили підозру та запропонували проїхати на авто до Служби безпеки України для оформлення протоколу про затримання і взяття під варту. Проте нардеп захотіла пройти туди пішки. Оперативники не заперечували. Після цього Савченко у супроводі слідчих та журналістів направилася у бік ізолятора СБУ в Аскольдовому провулку. Конгрес США має намір виділити 200 мільйонів доларів на військову допомогу Україні, включаючи летальну зброю. Це передбачено проектом бюджету країни на 2018 фінансовий рік. Згідно з документом, кошти виділяються Пентагону в координації з Держдепартаментом на витрати, що включають летальну зброю оборонного характеру, навчання військових, логістику, підтримку в сфері розвідки і заміну зброї, раніше наданої США. Однак передбачені й певні обмеження. Зокрема, заборонено передавати Україні переносні зенітно-ракетні комплекси ПЗРК. Законопроект вже погоджений Сенатом та Палатою представників, повідомляє посольство України у США та уточнює. Загальний обсяг допомоги нашій державі визначено майже 621 мільйон доларів. І це більше, ніж минулого року. 200 мільйонів підуть саме на військово-технічну допомогу за програмою «Міжнародне військове фінансування». Перед набуттям чинності консолідований закон про бюджетні асигнування має підписати президент США, наголосили у посольстві. Відтепер українцям, які вперше отримують, загубили або вирішили замінити фото в паперовому паспорті, видаватимуть виключно ID-картку. Звичних синіх книжечок більше не буде. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів. За словами урядовців, тепер усі підрозділи Державної міграційної служби, а їх в Україні майже 600, мають спеціальну апаратуру для друку внутрішніх паспортів у вигляді картки. Як уточнив керівник прес-служби відомства Сергій Гунько, впродовж кількох років було випущено більше 1,5 мільярда ID-карток з безконтактним електронним носієм. В 14-річному віці документ отримують безкоштовно, а ось під час обміну чи у випадку втрати паспорта передбачено адміністративний збір у 279 гривень. Гунько також додав, перехід на ID-картки є необхідним, бо паперова книжечка не відповідає сучасним вимогам із захисту від підробки та крадіжки особистих даних. Популярний лоукостер Ryanair літатиме у 10 напрямках з Києва та у 5 зі Львова. Планується, що офіційна угода між аеропортом Бориспіль та компанією буде підписана до кінця тижня, а регулярні відправлення розпочнуть вже з осені цього року. Здійснюватимуть їх з міжнародного аеропорту Львова та київського аеропорту Бориспіль. Літаки Ryanair зі столиці літатимуть до Барселони, Братислави, Гданська, Кракова, Вільнюса, Лондона, Стокгольма та польського міста Познань. А зі Львова у Дюссельдорф, Мемінген, Варшаву, Краків та Лондон. Діти на подіумі. У Києві вперше пройшов гранд-показ міжнародного дитячого тижня моди «Junior Fashion Week». Колекції «Весна-літо 2018» світових та вітчизняних брендів показало понад 150 дітей-моделей різного віку. Сестри Тереза та Устина приїхали зі Львова. Мама Уляна каже, що юні леді знають, як справити враження. Вони обожнюють крутитись перед зеркалом, навіть як були ще зовсім маленькими, вони не виходили на вулицю, поки не витягнули свою улюблену помаду, не підмалювали губи. І це незалежно від того, чи ти в якомусь нарядному платі, як лялічка, чи ти просто в спортивному костюмі. Юні моделі діляться секретами професії. Я думала, що це так легко, вділа наряд, прийшлася та й все. А ні, це щоденні репетиції. Для Саші цей показ теж далеко не перший. Взгляд просто прямо, тому що
Некоторые всегда маленькие дети, они обращают внимание на зрителей, из-за этого отвлекаются и не могут нормально выступить. А просто, ну, это очень тяжело, просто смотреть стенку, а не смотреть на людей, которые тебя фоткают. Дизайнери продемонстрували й колекцію для мам зі своїми дочками. Сукні однакових кольорів і схожих фасонів. Це легкость, прежде всего. Це изящество. Тобто дівчинка повинна залишатися дівчинкою, несмотря на те, що наша одежда дуже схожа на маленьку леді, яка, може бути, где-то копірує свою маму. Цього сезону будуть модними яскраві кольори – червоний, зелений і оранжевий. Але головне, як кажуть дизайнери, дітям з ранніх літ слід прищеплювати гарний смак. Президент Словаччини Андрей Кіска призначив соціал-демократа Петера Пелергіні прем'єр-міністром країни. Його попередник Роберт Фіцо подав у відставку після багатотисячних акцій протесту та на фоні політичної кризи, що охопила державу після вбивства місцевого журналіста Яна Куцяка. Новий глава уряду Пелергіні у присутності президента склав присягу. Відтак почалася церемонія призначення членів його кабінету. Серед посадовців, яких замінили, голова департаменту юстиції, міністр культури та охорони здоров'я. Урядовці вже провели перше засідання та схвалили програмну заяву. Протягом місяця вони мають отримати вотум довіри парламенту. За прогнозами, голосування з цього приводу може відбутися вже в п'ятницю, 23 березня. Ось як прокоментував нашому телеканалу урядові перестановки колишній міністр культури Словаччини Мілан Княжко. Я вважаю, що з приходом нового прем'єра в уряді нічого не зміниться, бо система буде працювати так само. Новий глава уряду – це ляльковий прем'єр-міністр. Я сподіваюся, що він працюватиме недовго, і в країні невдовзі відбудуться вільні та незалежні вибори. Наразі влада ошукала тих, хто прагне змін, і я також вважаю себе ошуканим. Режим надзвичайного стану в Туреччині призвів до серйозних порушень прав людини. Такий висновок зробило у своїй доповіді УВКПЛ ООН. Анкара запровадила його в липні 2016-го після спроби військового перевороту. За півтора року надзвичайного стану заарештували 160 тисяч осіб. 152 тисячі службовців втратили роботу, багатьох звільнили без жодних підстав. Викладачі, судді та адвокати або залишилися без роботи, або їх переслідують у судовому порядку. Заарештовано журналістів, ЗМІ закрито, сайти заблоковано. За час режиму надзвичайного стану президент Таїп Ердоган випустив понад 20 указів. На думку авторів доповіді, вони призвели до сваволі й масштабного порушення прав людини. Це тортури затриманих, жорстокі побиття, сексуальне насильство і вбивства. Зафіксовано випадки побиття електричними кийками, а також постраждалих топили у воді. Усі ці порушення вчиняли військові, поліція та інші представники сил безпеки. Дуже турбує й те, що турецька влада затримала 100 вагітних чи жінок, що недавно народили. Підставою стало те, що їхніх чоловіків підозрюють у зв'язках із терористами. Деяких жінок затримали разом із дітьми, а якихось насильно розлучили з ними. В управлінні Верховного комісара ООН з прав людини вважають, що з такими порушеннями Туреччина не стане безпечною і закликають її скасувати режим надзвичайного стану. Ми рекомендуємо Туреччині негайно скасувати надзвичайний стан, відновити нормальну роботу держінститутів, переглянути і скасувати всі закони, які не відповідають міжнародним зобов'язанням Туреччини в галузі прав людини. УВКПЛ ООН також вимагає відкрити експертам вільний доступ до країни, щоби ті могли оцінити ситуацію в регіоні. В організації військового перевороту в Туреччині Таїп Ердоган звинувачує ісламського громадського діяча Фетхуллаха Гюлена. Той уже майже 20 років живе в добровільному вигнанні в США і всі звинувачення на свою адресу відкидає. Цього року Польща планує шукати способи отримати від Німеччини компенсацію за руйнування під час Другої світової війни. Про це міністр закордонних справ країни заявив, виступаючи перед парламентом. Ітиметься про необхідність компенсувати полякам втрати, які вони пережили під час Другої світової війни. Ми будемо шукати юридичні, політичні та фінансові способи отримати компенсацію за заподіяну шкоду.
Як повідомляли раніше, Польща має намір отримати від Німеччини 850 мільярдів доларів репарацій. Саме так Варшава оцінює збиток, який завдали країні війська Вермахту. Поляки обіцяють надати доповідь з обґрунтуванням цієї суми, і в її основу ляже звіт, складений ще після війни. Ми хочемо розібратися в цьому питанні і зрозуміти, чи є компенсація, яку Польща і поляки отримали від Німеччини, пропорційною тим, що отримали інші країни. Гадаю, це позитивно позначиться на польсько-німецькій політиці. Хай як парадоксально це звучить, це також може стимулювати відкритість і краще розуміння нас, поляків. Консервативно-націоналістична влада Польщі не хоче визнавати угоду 1953 року, в якій колишній комуністичний польський уряд відмовляється від будь-яких претензій на репарації від Німеччини. На думку Варшави, вона не має законної сили, оскільки була підписана під тиском СРСР. Ось така на вигляд найдорожча у світі цукерка. Коштує вона 7700 євро. Її показали на міжнародній виставці шоколаду в португальському містечку Обідуш. Це шедевр шоколад'є Даніеля Гомеша. Вона найдорожча у світі через свій склад. Шафранові нитки, білий трюфель перегор, трюфельну олію, яка робить начинку кремоподібною, золоту стружку і мадагаскарську ваніль. Її зроблено у формі діаманта і покрито 23-каратним золотом. Дорогоцінну цукерку помістили у скриньку, яку прикрашають 5,5 тисяч кристалів Сваровські. Набір містить і спеціальні щипчики. Мені це точно не по кишені, але її смак, гадаю, відмінний. Це витвір шоколад'є. Гадаю, він відмінно попрацював. Це щось новеньке на виставці, і це їстівне. Одна мить і 7700 євро проковтнуто. Дещо задорого, як вважаєте? Унікальну цукерку випустили обмеженою серією – 1000 штук. І покупці вже є. На жаль, у Португалії ніхто її не купив. Ми продали цукерки до Еміратів, Росії, Анголи, Бразилії та Аргентини. Упродовж виставки розкішний смаколик перебував під охороною. Ціновий рекорд зареєстрували представники книги Гіннеса. Попередню найдорожчу у світі цукерку зробив данський шоколад'є Фріц Кніпшильд. Коштувала вона 250 доларів. Такими були новини 22 березня. Serious News – те, що відбувається насправді.